обмінюємось досвідом з енергоефективного споживання газу. У Харківміськгаз прийняли делегацію з Туреччини. Зустріч із представниками компанії ECA Туреччина пройшла в рамках українсько-турецької співпраці. Темою для інтернаціонального спілкування стала енергоефективність, а саме робота з енергоощадним газовим обладнанням. Турецькі та українські фахівці обговорили як теоретичні робочі питання, так і на практиці познайомилися з оснащенням. Ми раді приїхати до України. Перед Харковом ми вже були в кількох інших містах. У навчальних групах, на семінарах ми розповідаємо про газові котли, особливості їх монтажу, налаштування та параметри. Під час навчання для фахівців шести газових компаній розглядали будову, комплектування і технологічність газового обладнання ECA. Акцент поставили на ефективності споживання природного газу. Україна, як і інші країни, нині розглядає енергоефективність як пріоритетний напрямок у всіх сферах життя та виробництва. Це забезпечує споживачам газу комфорт і економію в платіжках. Ми познайомились ще з одним брендом, турецькою компанією по производству газового обладнання, який в ближайшее время уже будет на нашем украинском рынке. Помимо того, что фирма использует энергоэффективные технологии, но она, в свою очередь, по сравнению, при анализе рынка Украины, она еще является экономически выгодным предложением. Партнерська делегація з Туреччини провела навчання на базах РГК освітніх просторів Івано-Франківську, Дніпрі та Харкові.